з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Російські окупанти знову накрили вогнем два райони Дніпропетровщини. По Зеленодольській громаді на Криворіжжі ворог поцілив зі ствольної артилерії. У Великій Костромці пошкоджена лінія електропередач. Наразі село частково без світла, на місці працюють електрики. На щастя, люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас під час обстрілу Нікопольського району поранена 54-річна жінка, її ушпиталили. Загалом рашисти випустили до 40 снарядів з градів. Через це у Марганці пошкоджено 8 п'ятиповерхівок, там побиті шибки та посічені осколками балкони. Понівечина також місцева лікарня. На її території залишилась воронка діаметром 3 метри. Руйнувань зазнали і два торговельних кіоска. А в дитсадку снаряд зруйнував стіну, сходи, вікна та двері. На промисловому підприємстві після обстрілів розбиті два автобуси та 5 вантажівок. На місці виявлено 4 воронки діаметром 1 метр та поруч безпечні уламки від градів. Також другий обстріл стався по селах Марганецької громади. На щастя, від обстрілів ніхто не постраждав. Чекатимуть на транспорт у безпеці. У Харкові через постійні ворожі обстріли планують встановити бетонні зупинки, які рятуватимуть людей від снарядів та розльоту осколків. У них городяни зможуть сховатись, якщо опинилися на вулиці під час повітряної тривоги. 25 захисних конструкцій почнуть монтувати протягом 2-3 тижнів, повідомили у Харківській міськраді. Першочергово зупинки встановлять на найзавантаженіших маршрутах тролейбусів, автобусів та трамваїв. За словами мера Ігоря Терехова, за основу взяли досвід Ізраїлю, де схожі конструкції ефективно захищають людей від артобстрілів. Встановити бетонні укриття вирішили після того, як росіяни двічі обстріляли автобусні зупинки в Харкові. Під час однієї з атак загинув 13-річний хлопчик, а його сестра отримала тяжкі поранення. Понад 5 тисяч заявок на гранти та на відкриття або розвиток власної справи подали українці від початку запуску урядової програми «Є робота». Наразі усі анкети в обробці, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пообіцяв, найближчим часом погодять перші 500 інвестицій. Нагадаємо, проєкт «Є робота» стартував в Україні 1 липня. Уряд створив 6 грантових програм, що мають дати поштовх розвитку малому та середньому бізнесу, створити тисячі нових бізнесів та сотні тисяч робочих місць. Щоб отримати грошову допомогу, українцям потрібно надати бізнес-план з урахуванням 25 робочих місць та заповнити заявку на порталі «Дія». Автівки порушників на евакуатор. У Дніпрі фіксують порушення правил паркування. Горе-водіїв карають штрафами і навіть евакуацією транспортного засобу. За останні півтора місяці дніпровські інспектори зареєстрували понад 10 тисяч випадків недотримання водіями правил паркування, зазначають у міськраді. Який штраф та хто порушує найчастіше? Далі в сюжеті. І боком, і на кількох місцях одночасно, і на зебрі, і навіть просто посеред дороги. Українські водії вигадують різні способи паркування. Але от якщо воно не по правилах, автівку шукати доведеться на штрафмайданчиках. Такі правила у Дніпрі з 1 червня, відколи поновили роботу інспекції з питань контролю за паркуванням. Щодня, кажуть дніпровські інспектори, хтось та й стане. То на тротуар, то на перехрестя. Я і зараз намагаюся не порушувати, але... Якраз сьогодні так сталося. На жаль, дуже мало місць для паркування нормального влаштовано, тому от така склалася ситуація. Комусь паркомісць замало, а їх за останні півтора місяця побільшало. З 1 червня запрацювали платні паркувальні майданчики у середмісті Дніпра, за винятком тих, що знаходяться поблизу зон відпочинку волонтерських установ залізничного вокзалу. Евакуація передбачена у виключних випадках, коли транспортний засіб створює суттєву небезпеку для учасників дорожнього руху. Це як для водіїв, так і для пішоходів. Евакуація передбачена за такі порушення, як зупинка на перехрестях, зупинка на пішохідних переходах та ближче 10 метрів від них, зупинка в прилеглих територіях та на зупинках громадського транспорту. Такі автівки підлягають доставленню на штрафмайданчик. Штрафи за такі порушення передбачаються в розмірі 680 гривень за кожне таке правопорушення. З 10 тисяч порушень правил паркування з початку літа майже 700 автівки, які суттєво заважали містянам або створювали аварійно-небезпечні ситуації. Чимало порушників серед гостей Дніпра – майже 40%. Інспектори вже проводять роз'яснювальну роботу серед водіїв – і місцевих, і приїжджих. Основна маса правопорушень йде через те, що водії
буває, нехтують правилам дорожнього руху, а саме не дотримуються правил в сфері зупинки та стоянки, чим вони створюють суттєву перешкоду. Водіїв закликають бути уважними за кермом та дотримуватись правил дорожнього руху і паркування. Це і щоб на дорозі всім було безпечно, і щоб уникнути штрафів. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпровському центрі «Штурм» працевлаштовують переселенців. Серед співробітників вже є колеги з Харкова, Маріуполя, Краматорська, Лисичанська, Херсону. Тут для них відкривають нові напрями, наприклад, карате чи спортивно-бальні танці. А ще роздають допомогу. Як усе поєднують і що про своє життя розповідають новоспечені працівники – дивіться далі. У Дніпрі поблизу дитячо-юнацького центру «Штурм» – черга. Усі ці люди – переселенці, прийшли за матрацами. Видавати їх людям допомагає Олена. Вона й сама переселенка. Ще 2 місяці тому теж стояла серед них, бо з порожніми руками тікала з рідного Лисичанська разом з родиною. Взагалі зовсім не знала, куди піти, нам прийшли сюди. Зараз ми тут навіть працюємо, моя донька молодша ходить в лагер. Ми приїздимо з іншого міста, ми не знаємо зовсім, куди піти. Спочатку, а тепер ми хоч маємо щось місце під сонцем якесь. Дуже гарні люди, я навіть не очікувала такого ставлення. Своє місце під сонцем серед штурмівців знайшов і Олексій. У цьому центрі він викладає карате. А у вільний від тренувань час чоловік теж допомагає іншим, бо каже, знає, як це у війну будувати життя наново. Були попытки трудоустроїтися в інше місце, але зараз, так як вийшло так, що Дніпро переповнен переселенцями, то попасть на роботу зараз тяжелее, ніж в мирне час. І таких, як Олексій та Олена, до центру вже працевлаштували 7. А паралельно із роботою, кажуть штурмівці, з початку вторгнення тут також розгорнули волонтерський пункт. Роздають переселенцям одяг, речі та продукти. Звертаємось до фондів, партнерів. Ми хочемо, щоб нашим опікувальним там, родинам можна було отримати якомога більше допомоги. Ми об'єднуємо нашу працю і цю допомогу, і кожен розуміє, що зараз я можу допомогти, я йду допомагати. Загалом у центрі зараз допомагають десь 400 родин, а це понад 1500 життів, скалічених війною. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Захисникам Азовсталі. Тема героїчних оборонців Маріуполя продовжує вражати світ у роботах митців. Асоціація родин захисників Азовсталі збирає роботи, присвячені азовцям. Зазначають, з кожним днем отримують все більше малюнків. Воїнам-захисникам присвятили вже десятки робіт у різних стилях. Від класичного живопису до цифрової графіки. Багато й портретів. Організатори кажуть, хочуть, аби якомога більше людей побачили кожне зображення. Тому просять позначати їх в інстаграм «Азовсталь Фемілі» або надсилати малюнки на поштову скриньку асоціації support@azovstalfamily.com. Усі малюнки зберігатимуть, аби в майбутньому показати залізним воїнам, які обов'язково повернуться з полону. Гаррі Поттер та Вован-де-Мортівська операція. Чули про таке? А українські блогери показали, створивши мультфільм за мотивами історії про хлопчика-чаклуна. Головним антагоністом, як і в оригінальній історії, є злий чарівник Волан-де-Морт. Однак у проукраїнській версії це роль російського президента, який напав на Україну у мультфільмі «Гогвартс». У трихвилинній анімаційній стрічці цинічні дії очільника Росії по відношенню до своїх солдат, якими він жбурляє у стіни замку і називає м'ясом. Головні ж герої, козаки Гаррі та Рон, розпитують злого чарівника про його наміри та запевняють, що з диктатора регоче весь український народ. На ютуб-каналі мультик вже має зо 20 тисяч переглядів. Ти розумієш, що ти таке дурне, що з тебе вже усі регочуть? Диви, Сімус підірвав твій воєнно-магічний корабель, Невіл наклав на твої мапи закляття Чорнобаївки, а Герміона хакнула ваші чорні мітки, і тепер вони грають славень Гогвартсу. Тебе більш ніхто не боїться.
Український мультиплікатор створив анімацію під назвою «Десь під Херсоном». У ній митець зобразив події, які сталися протягом повномасштабного вторгнення. Зокрема, показав мужність та вправність наших захисників. І навпаки, недолугість російських окупантів. Наприклад, поки ЗСУ нищить техніку рашистів, деякі персонажі крадуть пральні машинки. Переглянути мультик можна на офіційному YouTube оперативного командування «Південь». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах. Ми мужня країна, Україна.